школи архітектури організовує конкурс для школярів 9-11 класів, у якому може взяти участь кожен і кожна, хто хоче спробувати себе у ролі архітектора та створити свій перший архітектурний проєкт. Отже, як ви уявляєте свій ідеальний простір у школі? Можливо, у вас вже є ідеї, як досконалити вашу їдальню, кабінет чи навіть перепланувати шкільне подвір'я. Отже, ми пропонуємо вам намалювати проєкт вашої мрії, та який може бути реалізований. Вам необхідно обрати одне місце у школі, з яким ви будете працювати. Це може бути будь-що, чи сходи, чи конкретний кабінет, чи навіть подвір'я. Ви маєте подумати, як саме ви перепонуєте цей простір та що у ньому буде змінено. І, власне, розробити ідею та створити свій перший проєкт. Завдяки чому це місце буде особливим, більш цікавим, зручним та комфортним для школярів та вчителів у вашій школі. Подавши свій проєкт, ви маєте можливість отримати один з 10 сертифікатів на навчання у Харківській школі архітектури. Тож реєструйтеся, розробляйте свій перший архітектурний проєкт та навчайтеся у Харківській школі архітектури. Більш детальна інформація про конкурс можна знайти на сайті.